Чотирма ракетами класу С-300 вдарили російські війська по двом селам Запорізької області – Григорівці та Річному Новоолександрівської громади, повідомили у Нацполіції області. Загиблих та поранених немає, пошкоджені приватні будинки та гімназія. Одна ракета влучила між Григорівською гімназією та сільським будинком культури. Вибуховою хвилею у навчальному закладі розбила до 90% вікон, пошкодило дах і стіни. Прибирати наслідки обстрілів вийшли комунальники, до них доєднались вчителі та небайдужі селяни. Кілька місяців тому у гімназії зробили капітальний ремонт, повідомив голова громади Олександр Корнієнко. Візуально ми бачимо, що дійсно тут капітальне пошкодження іменно даху, вікон, також стін. Частково зруйнована. Зараз працює комунальне підприємство, наше ми залучили, щоб ці наслідки позбирати, тому що, бачите, зараз у нас дощі, погодні умови, будемо максимально намагатись зробити ізоляцію від опадів. І розпач, і сум, і обурення наповнюють душі не тільки мене, керівників, а й, я думаю, що всього колективу гімназії, які вклали всі свої сили для того, щоб відбудувати, зробити такий гарний навчальний заклад. У Григорівській гімназії навчається 167 дітей. Частина приміщень на першому поверсі відведена для дошкільнят. Їх тут 27. З початку повномасштабної війни вдалося зберегти колектив вчителів та учнів і організувати навчання у дистанційному режимі, розповіла начальниця відділу освіти Новоолександрівської сільради Тетяна Самарська. Не маємо змоги вберегти фасади і вікна, але все, що було всередині, якомога більше зберегли, в надійних місцях залишили. Хочу сказати, що ми не опустимо руки, не повісимо ніс, а докладемо усіх зусиль для того, щоб наші діти мали право на гідну освіту. Відбудуємо і зробимо ще гарнішу гімназію. Ми будемо зараз звертатись до фондів, замовлятись в обласну адміністрацію, в районну адміністрацію щодо допомоги в будівельних матеріалах, щоб ми могли якось на першому етапі законсервувати, відкрити вікна. Ще дві ворожі ракети вдарили по інфраструктурних об'єктах села Річного, що по сусідству. Поранених та загиблих немає, повідомив Олександр Корнієнко. Ольга Ларіонова, Андрій Варіонов, Суспільне, новини Запоріжжя.